життя в стилі карантину. Поки інші області послаблюють карантинні обмеження, Львівщина надалі застрягла на другому етапі виходу з цієї кризи. Все через нестабільну епідеміологічну ситуацію. Попри те, що рішення штабів з протидії поширенню коронавірусу наче є логічними, зважаючи на таку статистику, уряд залишився незадоволеним діяльністю Львівської ОДА в цьому напрямку. Люди втомилися від обмежень, місцева влада не дає зелене світло на послаблення карантину на Львівщині, а сам адаптивний режим продовжили до кінця липня. Неприємний післясмак для громадськості і досі залишають подвійні стандарти, коли одні працюють, а інші банкрутують. Всі прекрасно розуміють наслідки того, що там не працюють або підпільно працюють перевізники, це є величезна проблема, так? Або що не працюють деякі заклади. Це все просто кошти, які акумулюються в місцеві бюджети. Ми маємо зараз таку, і ми, і влада має таку дилему, що з одного боку ми розуміємо, що якщо ми не будемо запроваджувати певні обмеження, це може привести в підсумку до загрози тій безпеці громадян. З іншого боку, воно буде бити по економіці, по політичній стабільності. У Кабміні тим часом навіть склали оцінку діяльності обласних адміністрацій щодо того, як вони запобігають поширенню коронавірусної інфекції на своїх теренах, а також наскільки дослухалися до доручень уряду та прем'єра. Львівщина у цьому списку опинилася на останньому місці та з можливих 35 балів набрала всього лише 13. Як ми це бачимо зсередини? Виглядає так, що Львівщина дотримується карантину, але це ми вже зараз там на третій місяць говоримо, так, як ми його дотримуємося. Але, наприклад, якщо повернутися там на 2-3 місяці назад, коли люди поверталися за кордону, коли багато поверталося заробітчан, можливо, тоді були якісь проблеми з дотриманням карантину. Невдалим стартом карантину влада і зруйнувала довіру до цих обмежень, переконують фахівці. Погано, що під час карантину влада направду запропонувала непрофесійні рішення. І коли вони в кінці призналися, що вони просто в багатьох випадках лякали людей, це, знаєте, така жирна крапка, коли вони вбили довіру людей, що справді треба дотримуватися тих чи інших обмежень. Відтак, адаптивний формат виходу карантину на рівні регіонів експерти називають найдієвішим рішенням уряду. Інколи в якомусь населеному пункті одному-двох є спалахи коронавірусу. Вірусу, і це, скажімо, не дає можливості послабити обмеження по цілій області чи по цілому районі. Тобто, це перше, це має бути адаптивний підхід. Друге, це має бути постійний моніторинг ситуації. І, зрештою, не тільки українською. Зараз ми знаємо, що в багатьох країнах, зокрема, особливо Європи, відбуваються суттєві карантинні послаблення. Нагадаємо, міжміські перевізники вирішили не чекати послаблень і самовільно вийшли з карантину. Усіх причетних до проведення ЗНО почали тестувати методом ІФА. А медики тим часом щодня фіксують все більшу кількість хворих на COVID-19. Зважаючи на всі ці обставини, найімовірніше послаблень карантину на Львівщині доведеться чекати ще довго.